Історії з таким розвитком подій – це зазвичай сценарій вітчизняних мелодрам. Два брати залишились на вулиці. Їхні найрідніші люди відвернулися від них через гроші. А далі – історія виживання. Як не прикро, але такі історії бувають і у реальному житті. Не вірите? Тоді знайомтесь, це Валерій. Хлопець ужгородець, однак доведуться тільки рідні, знайомі та ужгородський МВ у МВС, який свого часу видав юнакові паспорт. У свої 28 немає прописки, а живе ось тут. Тут моє ліжко, тут тумбочка, де мої зараз речі на даний час. Такий маленький куточок. Коморка метр на метр з ліжком стала для хлопця домом. Працює в одному з нічних закладів і так вже рік живе там, де працює. Ось ця квартира на новака, зі слів Валерія, згідно закону, має належати йому та молодшому брату. Та чому ж тоді хлопець не може жити у своєму помешканні? Ну, тут ми от проживали за цією адресою. Зараз вона закрита, ремонт зроблений. На даний час ми не можемо в неї попасти. Розповідає, рідні тітка та вуйко обманули. Прямо посеред ночі хлопець та його молодший брат опинилися на вулиці. Мені дзвонить брат, що його викидують на вулицю, і нам сказали, що можемо вже додому не приходити, тому що сказали, руки-ноги поламають. Ще при народженні від Валерія відмовилась мати. Взялися ним опікуватися дідусь та бабуся. Згодом і молодший брат потрапив у сім'ю дідуся. Так і жили всі разом. І спочатку в одній квартирі, згодом по сусідству, з ними дядько та тітка. Велика та дружня родина, каже Валерій. Однак, як тільки помер дідусь, все пішло шкереберть. Родичі стали демонструвати зневагу до хлопців. А бабуся заради економії не прописала братів, а згодом теж померла. Останні оці от два роки, 15-16 рік, це були дуже такі, що він вже якось, він дуже помінявся. Може, жінка повлияла, ну я не знаю, я не можу вам це об'яснити, не хочу нікого винити в тому. Він сказав, ви тут ніхто, звати вас ніяк, ви тут не прописані, не важливо, чи ми були за батьком сини чи ні, чи за бабкою внуки, він вважав, що ми ніхто і звати нас ніяк. Необізнані хлопчаки не вступили вчасно у спадщину, а от вуйко з тіткою, каже Валерій, встигли. Поцупили всі документи бабусі від братів та стали власниками квартири, яку вирішили продати. Однак обіцяв дядько хлопцям, купить будинок, мовляв, пропише їх там, житимуть разом. Я був тоді на роботі, це була п'ятниця. Позвонила його жінка, ну моя тітка. Сказала, що собирайте речі, бо в суботу приїде машина і всі речі забере на Радванку, що вже квартира продана. Ну, я зранку прийшов, вони сказали, що все, вже спокійно, швидко, раз-раз, машина прийде там на 2 години Києва і все, переїжджаємо на Радванку. Ну, я не знав на той час, що вони хочуть зробити. Ну, думаю, ну, може продали, йдемо туди. Ладно, пішли. Ні туалету, нічого, тобто ніяких умов. І сказали, що це тимчасово, поки зробляться документи на ту хату, яку нам мають купити. Минув місяць, минув рік, змінилося єдине, хлопці на вулиці. Квартира, в якій вони росли, вже продана. Вирішили самотужки зайнятися справою. Поступово Валерій почав виходжувати документи, однак і тут не все так просто, розповів захисник юнака. Звернулися Валерій Андрій до безкоштовного адвоката. На жаль, він неправильно склав заяву при подачі в суд. І суд надав термін для того, щоб виправити ці помилки. Рущак Юрій, на жаль, не виправив їх і дітей не повідомив. ЖЕК відмовився підтвердити, що вони дійсно тут проживали. Діти подали у прокуратуру і в міліцію свої заяви, але, на жаль, прийшла їм відписка, що дійсно буде порушуватися і буде вестися слідство. Ні разу слідчий їх не набрав, не викликав, нічого. Мною було подані депутатські звернення в прокуратуру на Кириленка, на начальника поліції Ужгородської. На цей момент наш адвокат, він ознайомився з усіма документами і зараз в суд буде подавати, щоб і договір дарування чи спадщини був недійсний, і щоб повернути майно, яке незаконне було відчужене, повернути дітям. Весь час у всьому хлопцям допомагають сусіди. Саме вони взяли в опіку молодшого брата Андрія, який, до речі, має інвалідність, у нього легка розумова відсталість. Сусіди ж і звернулися до депутата по округу, аби той втрутився в ситуацію. І весь час підтримують хлопців, а журналістам розповідають, хочуть допомогти. Не пройшов би си, не поздоровкав. Як один, так другий. Дуже добрі хлопці. То аж на серці больно вже так взяти і викинути
на вулицю. Валера порядочний, Валера ходив на роботу, Андрюша теж порядочний. Всім, кому треба було сміття винести, бутилки, таке, що треба було, то постійно допомагали. Сусіди возмущалися, сіно вже було вже пізно. То чому ж у ЖЕКу не хочуть дати довідку підтвердження, що хлопці справді проживали у квартирі на Новака? Адже знає братів увесь квартал. Чому так жорстоко поступив рідний дядько з хлопчиками? Невже відповідь на ці питання – гроші? Ми вирішили запитати у нього самого. Алло, добрий день! Це вас з телеканалу М-студіо турбують. До нас звернулися ваш племінник Валерій. Алло? Кинув трубку. При першій спробі дозвонитися трубку чоловік підняв. Однак не встигла журналіст представитися та вимовити ім'я Валера, чоловік кинув трубку. І все. Низка дзвінків, у відповідь короткі гудки. Алло, добрий день. Алло, чуєте мене? Вочевидь, чоловік не має що сказати, а брати налаштовані рішуче. Звернулись у суд, в поліцію, направлено звернення і до народних депутатів. Кажуть, досить тинятися по вулиці, по сусідам, маючи рідну домівку. Квартира на час суду закрита, тут ніхто не живе. Хоча власники вже відомий, Валерій плекає надії, що вони з братом таки повернуться до батьківського дому. Хочеться вірити, ситуація вирішиться по справедливості. І те, що бодай Феміда судитиме за законом, а не за грішми.